І знову у правовому полі вирішували питання стосовно резонансного вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Запобіжний захід підозрюваному Едгару Бішко обрали до 29 травня. Проте сторона обвинуваченого не встигає опрацювати всі 6 томів матеріалів, поданих до цієї справи. З цієї причини слідчі та прокуратура звернулися до суду із клопотанням продовжити підозрюваному термін тримання під вартою ще на 30 діб. На даний час захисником його та підозрюваним познайомлено тільки з 4 томами з 6 всіх томів, що неможливо є скерувати обвинувальний акт до суду з об'єктивних причин, з ущербленням про необхідність продовження строку тримання під вартою підозрюваного Бішко Едгара Андрійовича. Тому прошу продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Бішко Едгара Андрійовича від 6.06.91 року народження до 30 днів. Досудове слідство у цій справі триватиме до 5 червня. Суддя взяла цю інформацію до уваги, тому клопотання прокуратури задовольнила частково. Ухвалив клопотання слідчого СВ Мукачівського ВПГУ Закарпатській області Гарадко у кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР за номером 120/180/700/400/1043 від 6 січня 2018 року про продовження строку тримання під вартою Бішко Едгара Андрійовича задовольнити частково. Продовжити підозрюваному Бішко Едгару Андрійовичу 26 червня 1991 року народження строк тримання під вартою до 5 червня 2018 року. Одразу після закінчення судового засідання, вже без участі журналістів, відбулося наступне засідання у цій справі, під час якого захиснику підозрюваного на ознайомлення із матеріалами досудового слідства дали термін до 24 травня включно. А самого Едгара Бішка триматимуть під вартою до 5 червня.